тут є така часткова збірка того, що ми виробляємо. Це сидіння для качельки. Сюди воно чіпляється. Це виробнича база Кропивницького товариства незрячих. На таких підприємствах за законодавством мають працювати половина працівників з інвалідністю. Це збиральники, це штампувальники. Півсотні незрячих робітників, які тут працювали, нині на простої. До вторгнення Росії вони виготовляли дитячі майданчики, пандуси та шкільні парти. Отримували мінімальну зарплату – 6,5 тисяч гривень. У зв'язку з війною ми перейшли на дві треті від мінімалки. Така ситуація в країні, що нема заказів. На початку бойових дій у нас було в плані замовлень, це вже майже підписані контракти, більше, ніж на 5 мільйонів. Показує, цей міст виготовили на підприємстві товариства незрячих. Борку виготовляли незрячі, а сварочні роботи, різне металового, цінометалових обладнаннях там не приміняється, труд незрячого чоловіка. В офісі товариства працює незрячий Сергій Рокожиця. Для роботи користується програмами для розпізнавання тексту, сам вивчив шрифт Брайля. Якщо я нажимаю Ctrl і стрілочку вправо, воно зачитує слово. Київ. Про затвердження порядку. Інваліди, в принципі, поділяються на таку групу. Є інваліди просто якби загального захворювання, куди підпадає інвалідність по зору, а є інваліди дитинства. То інваліди дитинства на сьогоднішній день у нас отримують 4457, по-моєму. Більшість інвалідів, хто отримує пенсію, отримують мінімальну пенсію, тому що інваліди не могли працевлаштуватися як тоді, так і зараз на високооплачувану зарплату. Вікторія Хрипун працює прибиральницею у гуртожитку товариства. Це додатковий дохід, вона мені приносить, ця робота. Тому, мабуть, це і є причина, чому я працюю. Працюю я з 2015 року. Влаштувалась на цю роботу, бо мене дуже влаштовував графік роботи. В умовах воєнного стану соціальних виплат для людей з інвалідністю держава не скасовувала. Щороку до Дня осіб з інвалідністю, відповідно до програми соціального захисту, соціальної підтримки окремих категорій населення міста Кропивницького, надається грошова допомога також особам з інвалідністю і по зору. Також у нас передбачені пільги для відшкодування зарплати за телефон. Розмір допомоги – це 1000 гривень. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.